Перетекли, король наказав частині свого війська доганяти їх, а решту війська загинув фронтом наліво проти козацько-селянських полків. Козаки за цей час встигли укріпити значну частину свого табору, і королівське військо лише на трошки просунулося вперед. Почало субвініти раптовий дощ із ладу усю вогнепальну зброю, паралізував дії кіноти та припинив битву. Шляхта простояла усю ніч на поготові під ливою, а козаки і селяни змушені відступити з попередніх позицій і зайняти територію теперішнього села Острів. Це сусіднє село, де відразу, знову ж таки, починають будувати свої укріплені табори. Після сходу сонця, 1 липня, шляхта побачила дуже добре укріплений табір. Укріплення, які були збудовані за одну ніч, складалися із глибоких рогів та валів, залишки на півкопії і ні одного місця, з якого можна було б розпочати штурм, писав у своїх спогадах шляхтич Миколай Єміловський. А ще в одному із листів шляхтич Польща писав, що табір той зрадник добре умістив, він як вила сидить, спереду є трохи твердого ґрунту, з боків заходять болота, можна здобути його лише голодом, окупавши з усіх сторін. Місце вчорашньої битви було вкрито тілами загиблих, яких обидві армії прибирали, користуючись тимчасовим затишшям. Після зникнення Богдана Хмельницького, а ми знаємо, він був у полоні, козаки обирають наказним тимчасовим гетьманом Філона Джижелія та Крупивінського полковника. Супереч його волі настають тяжкі дні облоги, на обстріл козаки відповідають артилерійським вогнем, також дошкуляють ворогові і постійними вилазками. Уночі 3 липня вони атакували полк Брецького воєводи, а потім день 2000 кінних та піших козаків вийшли з табору і напали на центр Рулівського війська, які ледве стримали цю атаку. Неспокійною була ніч на 5 липня. Козаки зробили декілька вилазок, але ясна та місячна ніч не сприяла успіху. Але козаки багатьох таки тоді поранили. 8 чоловік забили косами, інші самі кидалися у річку, бо не знали, від кого боронитися. 5 липня шляхта сподівалася великого штурму, але той, що лив усю ніч, не дав здійснити цей задум. У півдні 6 липня козаки висилають до короля на переговори миргородського полковника Матвія Гладкого, чигиринського полковника Михайла Крисо і їхнього писаря Петрашевського. Король наказує одному із них залишитися в заложниках, а іншим приїхати на другий день за відповіддю. На другий день король проголошує свої вимоги видати Богдана Хмельницького, його сина Тимоша, старшину писаря Івана Логовського, також шляхту, видати шляхту, яка будувалася разом з козаками, скласти і здати усю зброю. Була Богдана Хмельницького з ханом розірвати союз, а селян відпустити додому. На другий день козаки дають гідну відповідь, що зброю ми не здамо, бо ми є лицарські люди і обійтися без неї не можемо. Богдана Хмельницького в таборі немає, старшину видати також не можемо. А шляхті король ще під Зборовом дав пробачення, вони готові розійтися, але на умовах Зборівського договору. На другий день, 9 липня, козаки скидають Філона Джижелія і обирають наказним гетьманом Івана Богуна. Богун скликає козацьку раду, на яку, як пише Григорій Граб'янка, Чернів не кликав, бо не довіряв і боявся, що та задля власного порятунку старшину не видала. Ухвалили через річку Плячику побудувати мости та перевести до волі війська, щоб від'єднати Станіслава Ланського-Онського і прочистити шлях для відводу усього війська. 10 липня Богун і 2000 козаків перейшли переправу до світа, але це була звичайна збройна вилазка. Богун мав навіть ще повернутися в табір і командувати організованим відводом війська. Адже була ще одна причина повернутися туди, тому що він залишив в таборі всі свої Богдана Хмельницького особисті речі. 10 липня повстанці в своєму таборі попросиналися, наварили коли шум, змінили вартових на валах та почали снідати раптом. Один із повстанців побачив, що Богун з козаками перейшли переправу і крикнув: «Браття, козаки нас радили, рятуйся, хто може». І ось весь цей величезний натовп, залишивши все, навіть ложки казане з кашею, безладною масою кидаються до хитких переправ на болоті, тягуючи свій потік і козацькі полки. Богун хотів стримати хаотичний відступ армії, але вже не зміг зупинити величезний натовп, що в паніці рвався через болота та переправи.
Шляхта не відразу зрозуміла, що діється в таборі, вони подумали, що це якась, знову ж таки, козацька хитрість, а потім увірвалися туди, стали його грабувати і вбивати всіх тих, хто ще там залишився. Митрополит Йосаф з Христом у руці також хотів стримати оскаженілий наступ шляхти, але молодий шляхтич застрелив його з лука, голову було йому відрубано, а одяг і ознаки саман король вже викупив від убивці і передав уніатському священнику дякову суші. Якісь всі ці речі передав уніатському священнику і поклали перед іконою Помської Богоматері. За наказом короля митрополита Йосафа Павла було поховано біля Михайлівської церкви у сусідньому селі Острів. За допомогою розкопок можна відтворити картину відступу через переправу. Також можна спростити твердження польських письмових джерел про те, що козаки і селяни, не захищаючись, потопилися у болоті. Насправді було не так. Вони вступали з ворогом у бій, гинули зі зброєю в руках, знищуючи не одного ворога. Шляхта своїх убитих та поранених підбирали, а козаків і селянів грабували, залишали на болоті. А на північному кінці болота також тривав бій. Там на острові Пугайку мужньо відбивали атаку 300 козаків. Вбивали всіх тих ворогів, які хотіли наблизитися до північного берега. Розуміючи всю складність добуття острова, Потоцький наказує своєму війську відступити назад у болото і припинити рушничний вогонь. Наперед виходить посланець Потоцького і гукає козакам, що милостивий пан гетьман дарує вам життя, якщо ви складете зброю. На краю острівка виходять козаки, шляхта дивиться на них уважно, хоче побачити саме той момент, коли такі хоробрі, мужні воїни складуть зброю на милість пана гетьмана. Але козаки із головними вигуками починають добувати із своїх гаманців гроші і жменями їх бурляти у воду. На знак того, що козак не дбає про багатство, козак не дбає про життя. Бій закипів з новою силою, на допомогу Потоцькому приходить Богослав Радзівіл з полком іноземної кіноти, знову ж таки щиняється запекла боротьба. Оточені з усіх сторін козаки змушені відступити у глиб острова, а потім і на болото. Але й на болоті з кожним козаком доводилося вести окремий бій. Описуючи саме цю подію, історик Юхим Пасторій зазначив, що герої козаки так і залишилися непереможними. Берестецька битва зазнала поразки, тому що було дві причини. Перша причина, тому що зрадили союзники татари, а другою причиною було те, що не було узгодженості між козацькою старшиною і біднішими верствами козацько-селянського війська. Незважаючи на поразку, козаки і селяни, вийшовши з оточення, знову почали складатися у полки під проводом Богдана Хмельницького, який звільнився із полону, і знову почали воювати за волю свого народу. Отже, у Берестецькій битві зі сторони козаків і селян загинуло понад 12 тисяч воїнів, а зі сторони шляхти польської 6-7 тисяч. Ми з вами послухали історію Берестецької битви і починаємо.